Кожен із нас може стати випадковим свідком нещасного випадку або дорожньо-транспортної пригоди. У цих ситуаціях на порятунок час впливає на хвилини, швидка не завжди встигає. Статистика каже, в Україні кожен п'ятий вміє правильно надавати першу допомогу. Але якщо зі статистики прибрати співробітників поліції, ДСНС та людей з медичною освітою, то показник стає критично низьким – 1 із 18. Знати правила першої допомоги важливо не тільки для небайдужого суспільства, адже допомога може бути необхідною для ваших близьких або для вас самих. Перша допомога – це той комплекс дій, який розрахований на допомогу людині до приїзду екстреної медичної допомоги. Тобто, зазвичай, через певну кількість факторів швидка їде або довго, або неправильно викликана швидка, або є затори чи інші якісь фактори. І потерпілий потребує нашої допомоги тут і зараз. Надавати допомогу варто лише тоді, коли самим рятівникам нічого не загрожує. Інакше кількість потерпілих може зрости. Якщо ви побачили людину без тями, перший крок – перевірити наявність дихання. Для початку треба закинути голову і вивести нижню щелепу. Потім наблизьте ваше обличчя до рота і носа постраждалого так, щоб можна було почути і відчувати повітря при видиху. При цьому спостерігайте за підняттям та опусканням грудної клітки постраждалого. За 10 секунд ми перевіряємо наявність дихання. За 10 секунд потерпілий має зробити від 2 до 5 дихальних рухів. Тобто 2, 3, 4, 5 дихальних рухів – це нормально. Це норма. Якщо постраждалий дихає, треба покласти його у відновне положення. Однією рукою захопіть дальню від себе руку постраждалого і притисніть до протилежної щоки. Зігніть дальню від вас ногу у колінному суглобі. Переверніть постраждалого на бік з виставленим коліном так, щоб його стегно було під прямим кутом для запобігання зміщенню постраждалого на обличчя. У положенні, при якому голова постраждалого лежить на руці, нахиліть його голову вперед і відкрийте рот, щоб дати вихід можливій рідині. Коли постраждалий, який втратив свідомість, лежить на животі, ризик удушення мінімальний. Далі дзвоніть до швидкої. Говоримо з диспетчером екстреної медичної допомоги, викликаємо швидку, і тут вже вказуємо, що без свідомості постраждала, але дихає. Обов'язково це потрібно вказати. І якщо у вас є час, ви, звичайно, чекаєте. Якщо це категорично принципово, ви не чекаєте поряд з постраждалою приїзду швидкої допомоги, тому що ви вже і так зробили свій максимум. Якщо ситуація більш серйозна та людина не дихає, треба до приїзду медиків провести серцево-легеневу реанімацію. Коли готуєтеся до непрямого масажу серця, станьте у правильне положення, щоб не втомлюватися швидко. Обіпріться на грудину потерпілому нижньою частиною долоні. Долоню розташуйте чітко вздовж грудини. Не переходьте на ребра, щоб не зламати їх. Експерти рекомендують робити по 30 компресійних поштовхів грудини зі швидкістю 2 поштовхи на секунду. При натиску грудина має опуститися не більше, ніж на 6 см. Між поштовхами робіть штучне дихання, якщо впевнені у біологічній безпечності потерпілого або маєте індивідуальні засоби захисту. Ви повинні закрити щільно ніс і своїми губами щільно охопити губи постраждалого і контролювати, чи піднімається грудна клітина, чи не піднімається. Тому що якщо ви робите штучні вдування, а грудна клітина не піднімається, це означає, що або ви щось виконали неправильно, або у постраждалого є якась травма, це серйозно. Що ви можете виконати неправильно? Або не щільно закрити ніс, або не щільно губи до губ постраждалого, або не до кінця закинута правильно голова постраждалого. Після кожних таких 3-5 циклів ви повинні перевірити наявність дихання ще раз. Якщо людина почала рухатись або дихати при СЛР, то процедуру одразу припиняємо. За ненадання першої допомоги людина не несе кримінальної та адміністративної відповідальності. Але на іншій шалі Терезів – чиєсь життя. Стас Конувалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.